Вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини. В ефірі «Акценти». На початку нашого сьогоднішнього випуску про події в державі. Адже головним акцентом сьогоднішнього дня є перший офіційний візит президента України Віктора Януковича до Бразилії. Це зустріч глави держави з президентом Бразилії Ділмою Русеф, головою Сенату Національного конгресу, урядовцями передбачає активізацію політичних контактів і торгово-економічної співпраці. Особлива увага – реалізації спільного українсько-бразильського космічного проєкту «Циклон-4» Алкантара. За ним з бразильського космодрому Алкантара запускатимуть українські ракети носії «Циклон-4». Ми плануємо до кінця цього року виготовити велику кількість різного обладнання. Потім, ви добре розумієте, що для того, щоб цей проєкт почав діяти, щоб ми могли запустити «Циклон-4», крім обладнання, потрібні ще й матеріали різні, компоненти, які нам також треба доставити до Бразилії. Ми сьогодні йдемо по тому графіку, уточненому графіку, який ми зробили ще в минулому році. Ми йдемо, я умовно скажу, день в день. До цього було велике відставання і в фінансуванні, і головне – в діях. Тобто та частина, яку робить Бразилія тут, це і порт, будівництво порту по прийому і обладнання, і всього того, що необхідно буде для цього космодрому і для цього проєкту. А українська частина, вона робиться в Україні на заводах оборонпрому і космічного агентства. Тому сьогодні ми в графіку. І я переконаний в тому, що ми запуск зробимо. Ви знаєте, що це космос чи космічні дослідження і все, що з цим пов'язано, це така справа, яку загадувати ні в якому разі не можна. Я багато часу провів як зіркове містечко, да? Зв'язний городок. І я бачив, як готувались польоти в ті часи. І ніхто ніколи не загадував там дату наперед. Були терміни, але їх ніхто не оголошував, тому що, як кажуть, тут поспішати треба не дуже швидко. Головне, щоб це було точно, щоб це було якісно і витримати всі параметри. Ми поки що йдемо в графіку, я скажу так. Це вигідна справа. Безумовно, це вигідно. Це той проєкт, який дасть нам можливість цій галузі розвиватися. Я переконаний в тому, що ми будемо цей проєкт розвивати, і цей величезний регіон, до якого ми наблизились, це той ринок, де ми можемо надавати наші послуги. А це технології, які ми будемо поступово передавати в народне господарство. Це найсучасніші технології. Те, чого нам дуже часто не вистачає. І взагалі, я хочу сказати, на 90% стосунки наші з Бразилією будуть будуватись на тому, що ми будемо втілювати наші технології тут, в цьому регіоні. Як кажуть, наші технології – їх кошти. Ми так це бачимо вже сьогодні. Вони
захоплюються тим, що ми маємо, і в авіабудуванні, і в суднобудуванні, в аерокосмічній галузі, машинобудуванні, транспортній галузі. Тут величезна інфраструктура. Ну, я скажу вам, тут є де попрацювати, м'яко кажучи. І зараз ми приїхали для того, щоб наповнити цей зміст, цю угоду про стратегічне партнерство з містом. Ми привезли в першу чергу поки що бізнесменів, так, і чиновників великих. Далі ми домовилися, що ми почнемо обмінюватись делегаціями. Спочатку там, в Бразилії, потім в Україні, чи навпаки, це не буде мати значення. Але для того, щоб ми попадали в ціль, нам треба напрацювати спочатку цей матеріал. Чого ми хочемо? Ми бачимо, що нам вдається від об'єднання отримати синергію. Це дуже важливо. Додамо лише, що перший українсько-бразильський бізнес-форум має завершитися підписанням угоди про співпрацю в аграрній і медичній сфері. Прем'єр-міністр Микола Азаров перебував з робочою поїздкою у Дніпропетровській області для ознайомлення зі справами регіону. В першу чергу Микола Янович ознайомився з ходом виконання робіт з будівництва об'їзної дороги міста Дніпропетровськ та з'їздів з Кайдацького мосту. Крім того, підтримав ініціативу голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації та мера Дніпропетровська щодо будівництва у місті за 3 роки лінії метрополітену. За словами місцевих керівників, для фінансування даного проєкту залучатимуться кошти не тільки під державні гарантії, але й кошти приватних інвесторів. Нагадаємо, будівництво першої черги південного обходу Дніпропетровська об'їзна дорога протяжністю 18 кілометрів дасть змогу створити напівкільце навколо Дніпропетровська та дозволить збільшити пропускну спроможність і вивести за межі міста значну частину транзитних транспортних потоків, а також сприятиме покращенню екологічної ситуації в місті. Після відвідин цього він взяв участь у церемонії покладання квітів до монументу Вічної Слави з нагоди відзначення Дня визволення Дніпропетровська від фашистських загарбників. Далі Микола Азаров відвідав Дніпропетровський національний університет імені Гончара, де виступив з лекцією щодо питань соціально-економічного розвитку України. Крім того, прем'єр-міністр відвідав державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені Михайла Янгеля та державне підприємство «Південний машинобудівний завод» імені Макарова. Він також відвідав Дніпропетровський академічний театр опери та балету – і свій візит завершив відвідуванням металургійного заводу «Дніпросталь». Ну а тепер до подій в нашому краї. Депутатський корпус області на минулому тижні розставляв свої акценти на 6-й сесії обласної ради. Депутати затвердили майже 30 рішень, серед яких кадрові перестановки, зміни до цьогорічного бюджету, звіти про хід виконання кількох регіональних програм та й не тільки. Докладніше в нашому матеріалі. Перше питання порядку денного – депутатські запити. Цього разу обранці розглянули і зняли з контролю 2 з них і внесли до десятка нових запитів, що стосуються як ідеологічних, політичних проблем, так і фінансових та правових питань. Приміром, лідер фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабіт запропонував на розгляд колег депутатський запит щодо захисту інтересів жителів кількох сіл Красилівського району. Мова йде про добудову Чернилівського водогону і забезпечення селян водою. Вимагаємо внести зміни до проектно-кошторисної документації, передбачивши в ній підключення до другої гілки Чернилівського водогону водогонів усіх сіл депресивної лінки, через землі яких проходить водогін. У випадку невиконання вимог людей, сходом села прийнято рішення відкликати погодження на проходження водогону через їхні землі. Запит колеги-депутати підтримали і одразу направили його на розгляд Хмельницькому міському голові Сергію Мельнику.
Найдовше з усіх питань порядку денного на сесії обговорювали зміни до цьогорічного бюджету. Нагадаємо, зміни стосуються перерозподілу 12 мільйонів державної субвенції, а також грошей, зекономлених в межах галузей. З метою ефективного використання бюджетних коштів по окремих об'єктах кошти перерозподілені на інші. По кожному об'єкту я особисто доповідав на кожній комісії. Я не знаю, мабуть, немає доцільності сьогодні звертати увагу на кожен об'єкт. Всі вони обговорені на комісіях. Запитань і рекомендацій виникло чимало. Депутати ретельно уточнювали цифри, вимагали роз'яснень. Після урахування всіх пропозицій рішення прийнято. У результаті в сесійному залі змінили тільки одне – 24 тисячі гривень зекономлених грошей в галузі освіти виділили на проведення конкурсу серед науковців області. Тривали обговорення і навіть суперечки точилися навколо затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст, краю, управління якими здійснює обласна рада. Представники опозиції, зокрема, вказали на недосконалість проекту цього рішення. Мовляв, не всі об'єкти комунальної власності внесені, не на всі виготовлена відповідна документація. Тож певні поправки і зміни до вказаного переліку вирішили вносити на наступних сесіях Ради. Загалом пленарне засідання шостої сесії, на відміну від попередніх у цьому скликанні, супроводжувалося бурхливими суперечками і обговореннями. На думку голови обласної ради, це свідчить про підвищення в депутатському корпусі політичної активності. З кожної сесії, чим буде наближатися вибори, тим буде просто для того, щоб висвітити свою політичну діяльність, воно буде відображатися на проведенні сесії. Хочемо ми, не хочемо, у нас є різний склад депутатських партій, і ми повинні це визнати. Зміни внесені, будемо називати ті об'єкти, які великі об'єкти, але це іменно зв'язано, що з 1 жовтня, хоч і конкурс, тендер проводився, але з 1 жовтня введено положенням про відведення землі, не проводились платежі, не будуть проводитися платежі, коли немає державного акту на землю. Це той самий Тіофіполь, це та сама Стара Синява. І щоб не затягнути цей процес, сьогодні ж подивіться, ми ж не зробили нічого хужого. Якщо 4-300 мільйонів ми забрали з Тіофіполя, а набрали, перевели їх на Сатанів, де очисні споруди в цьому році мали не здаватися, а тепер здадуться. Так що сьогодні перерозподілення коштів ішло не просто формально, щоб використати, а розподілення коштів було, щоб все-таки цільові завершити об'єкти. Майже без обговорення депутати затвердили кадрові питання, більшість з яких стосується призначення керівників кількох освітніх і соціальних закладів комунальної власності. Так само лаконічно обранці проаналізували хід виконання 5 регіональних програм, до деяких внесли зміни. Також власні рекомендації і уточнення депутати внесли до порядку проведення конкурсу на право оренди комунального майна. Останній пункт порядку денного – Різне. Представник опозиційної фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Адамський закликав підтримати звернення, що стосується захисту лідера вказаної політичної партії Юлії Тимошенко. Ми висловлюємо надію, що Верховна Рада України якнайшвидше ухвалить зміни в частині декриміналізації статей Кримінального кодексу, що гарантуватиме непідсудність Юлії Тимошенко при розгляді апеляції. Підтримати ініціативу, щоправда, не політичну, цього разу закликав колег і голова облдержадміністрації та керівник депутатської фракції партії регіонів Василь Ядуха. Мова йде про фінансову допомогу хворій дитині, трирічному Серафиму Тимовському з Кам'янця-Подільського. В новинах на Хмельницькій обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-центр» було показано сюжет про проблеми родини Тимовських, що проживає в орендованій квартирі в місті Кам'янці-Подільськ. Батькові сім'ї всього 33 роки. Мати дбає про двох неповнолітніх дітей, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Молодшому сину Серафиму 3 роки. Після важких пологів лікарі констатували діагноз – тотальна глухота. Минулому році за рахунок державних коштів у місті Києві прооперований. Була здійснена імплантація, в голову дитини вживлено спеціальний прилад та магніт, за допомогою яких зовні тримається апарат та дозволяє йому частково чути. І сьогодні я хочу звернутися до депутатської групи «Будуємо Хмельниччину разом», а нас уже 70 чоловік, щоби кожен з нас виділив з депутатських коштів по 800 гривень, а це потрібно 62 тисячі гривень, для придбання сучасного мовного процесора, який поновить слух та допоможе навчити дитину розмовляти. Отже, всі питання порядку денного розглянуті, а рішення затверджені. На жаль, осінь, здається, ностальгійно нагадує багатьом політично заангажованим особам про виборчу кампанію. Але вона не так же й скоро. А ось аграрії не зупиняються у своїх хвилюваннях щодо хлібу насущного. Їм далеко не до політики.
Голова обласної державної адміністрації незадоволений роботою певних аграріїв Хмельниччини. У четвер Василь Ядуха без попередження приїхав у Красилівський район і побачив там зовсім невтішну картину. Кукурудза не зібрана і вже осипається, викопаний буряк печеться на сонці, а поля під озиминою у катастрофічному стані. В області ситуація не краща, каже голова обласної державної адміністрації. Якщо зібрати пізні зернові і технічні культури господарники не встигнуть, то озиму пшеницю вже не врятують. На землях Красилівського району поблизу села Радісне аграрії намагаються з користю використати кожну погожу днину. Одразу трьома комбайнами молотять кукурудзу. Інвестори цією культурою засіяли 580 гектарів поля. З 300 урожай вже зібрали. Кукурудза вже практично така вже стигла, її вже можна повним ходом збирати. Так як що при стандартній вологості, яка закладається на зберігання 13-14%, в нас вже її 16 ми забираємо з поля. І ми практично рахуємо, що за цей тиждень ми її заберемо. Треба швидше, каже голова облдержадміністрації. Давай, хлопці, вперед. Комбайнери він застав зненацька. Про візит губернатора у районі не знали. Василь Ядуха вирішив не читати звіти і зажадав на власні очі подивитися, що, де і як збирають. Сьогодні треба молотити по повній програмі, бо дощі, зима скоро прийде. Бо ми звикли по снігу завжди кукурудзу молотити. Нам погано і дощу нема, і дуже погано, коли дощ йде, правда? Зерно кукурудзи якнайшвидше повинно бути у засіках, каже Василь Ядуха, і закликає не лише красилівських, а й усіх господарників області працювати оперативніше. Цукровий буряк теж не можна перетримувати на полі, бо буде так, як у Радісному. Тонни викопаних солодких коренів тут вже кілька днів лежать просто неба. Цукру з них вийде небагато. Тобі подивіться на кінці цього буряка, на все практично втрачається сьогодні фізична вага, втрачається цукристість. Спостерігається пряма безгосподарність сьогодні керівництва даної компанії щодо доставки цукрового буряка на цукрові заводи. Місцеве підприємство віддає на переробку буряки у Волочиський район, на цукровий завод у Наркевичах. Для чого солодкі корені везти за 100 кілометрів, якщо Красилів має свою цукроварню, Василь Ядуха не розуміє. Вже наступного дня обіцяє прислати сюди комісію з облдержадміністрації, щоб розібралася. І заодно, каже, навчила тутешніх хліборобів працювати на землі. Поле за зиминою у губернатора викликало обурення. Це що за поле? Ти подивися, що тут, а тут можна гратися в партизанську війну. Зерно зійшло через раз. Винна не лише погода, вважає Василь Ядуха. Ніякої культури землеробства тут немає, в цьому підприємстві саме по вирощуванню озимих культур. Навіть такий простий агротехнічний захід, як вирівнювання ґрунту, якщо вже навіть не вийшло, то каткування, якщо потрібно, в два сліди для того, щоб розбити груду, щоб підтягнути ту вологу, якої немає. Це знає людина, яка навчається на першому курсі агрономічного факультету. Усі зауваження вислуховує голова Красилівської райдержадміністрації Петро Арсенюк. Обіцяє вжити заходів, аби інвестори порозумішали. А про поле за зиминою каже, такий вже на Красилівщині ґрунт. Досить тверді ґрунти, які, в свою чергу, дають дуже серйозні проблеми по обробітку. І по оранці, і дискуванні. Тобто, для того, щоб підійти до посіву озимої пшениці, приходиться тричі різними механізмами обробляти поля. Не краща ситуація з посівами озимини і в інших районах. З 250 тисяч гектарів засіяної землі озимі зійшли лише на третині площ. Це катастрофа. І ми вкотре просимо дощу, щоб виправити становище, оскільки на вулиці ще є в день температура плюсова, більше 8 градусів. Це дає можливість ще озимим культурам розвиватись. Якщо погода не змилується, навесні поля доведеться пересівати. Через це у наступному році Хмельниччина вже не матиме стільки зерна, як було торік і цього року, прогнозує голова облдержадміністрації. Аграрії ж сподіваються на теплі і дощові осінні місяці. Тоді озимина зійде і повноцінно вступить у зиму. Ну а сьогодні відбулася колегія обласної державної адміністрації, на якій велася розмова про медичне обслуговування. Без реформи якісних медичних послуг українцям не дочекатися. Бо коли на ФАПі немає навіть таблеток, а в сільській лікарні без штатного анестезіолога роблять операції, під загрозою вже не здоров'я, а життя. В області це добре усвідомили і взялися за реформування медичної галузі. Скоротили кількість ліжок у тих медзакладах, де їх було більше, ніж хворих. Деякі сільські ФАПи через малу кількість жителів у селах об'єднали. 6 сільських дільничних лікарень, які виконували медико-соціальну функцію, перетворили у лікарські амбулаторії. Який це дало ефект, обговорювали члени колегії обласної державної адміністрації.
Колегію облдержадміністрації посадовці цього разу присвятили реформам. Розпочали з медичної. Її в Україні запровадили заради удосконалення системи охорони здоров'я. Так написано у постанові Кабінету міністрів, що у минулому році в області визначилися з пріоритетами і почали реорганізацію лікувальної мережі. Перед тим питали дозволу у депутатів. Кожну лікарню, амбулаторію чи ФАП у районах реформували лише за рішенням сесії районної ради. Плани практично всіх територій погоджені з головами районних державних адміністрацій та головами рад. Реорганізація мережі та структури лікувально-профілактичних закладів у 2011 році проводила за рішенням сесії районних рад по кожному конкретному випадку. Плани реформування охорони здоров'я території на 2011-2014 роки рішенням сесії районних рад не затверджувались. На підготовчому етапі до реформування проведено аналіз демографічної ситуації в області, стану здоров'я населення, ресурсного забезпечення кадрів, закладів охорони здоров'я та показників їх діяльності. За результатами цього аналізу прийнято рішення провести оптимізацію мережі і структури лікувально-профілактичних закладів та оптимізацію ліжкового фонду стаціонарів з приведенням його до реальних потреб населення. За 9 місяців цього року ліжковий фонд цілодобових стаціонарів у лікарнях скоротили майже на 600 ліжок. Вони лишні, бо хворих стільки не було, пояснює Наталія Свестон. 6 дільничних лікарень краю, де здебільшого не лікували, а консультували і доглядали за пенсіонерами, перетворили у лікарські амбулаторії. У Городоцькому районі дві райлікарні перетворили у сільські дільничні. У деяких селах, де мало жителів і немає фельдшерів, об'єднали ФАПи. Це дало змогу працевлаштувати лікарів, зекономити гроші та поліпшити якість медичної допомоги. В області на початок 2011 року нараховувалось 983 фельдшерсько-акушерські пункти. На кінець минулого року ми мали 213 фельдшерських пунктів, які обслуговують менше 200 жителів. З них 33 – менше 100 жителів. Навантаження медпрацівників таких фельдшерських пунктів є мінімальним і далеким від нормативів. На функціонування ФАПу в рік витрачається біля 25-30 тисяч гривень. Ці витрати можна скоротити, якщо об'єднати малопотужні фельдшерські пункти з сусідніми. На сьогоднішній день наявна мережа пунктів швидкої медичної допомоги спроможна забезпечити надання екстреної медичної допомоги при повноцінному фінансуванні і матеріально-технічному забезпеченні. У поточному році з великими зусиллями вдалося реорганізувати в пункти прийому лише 23 малопотужних фельдшерських пункти. Гарний досвід у впровадженні медичної реформи має Дражнянський район. У тамтешній центральній райлікарні об'єднали приймальне відділення з відділенням швидкої допомоги. Однією розумною ідеєю вирішили одразу дві проблеми. Таким чином, у нас відділення укомплектовано цілодобовим лікарським постом за спеціальністю медицини невідкладних станів. Значить, відпала необхідність чергування лікарів, відповідно, оплата за чергування, надання відгулів. Покращилася набагато робота поліклінічної ланки, лікарів поліклінічної ланки. Ми змогли зекономити певну суму коштів і, крім того, наблизили екстрену медичну допомогу до стандартів, так що як ми, крім навколо цього відділення, об'єднали ургентно-малоопераційну, рентген-кабінет, кабінет ендоскопії, ургентну лабораторію, УЗД-кабінет. На даний час завершуються ремонтні роботи по створенню у цьому відділенні палати інтенсивної терапії та палати добового монітування хворих для надання невідкладної медичної допомоги та на догоспітальному етапі і верифікації діагнозу. Також на виконання вимог Міністерства охорони здоров'я наказу номер 500 про заходи щодо удосконалення надання екстреної медичної допомоги населенню в Україні, ми додатково в районі створили в західному та східному регіонах на базі Луковнецької дільничної лікарні Лозівської амбулаторії два відділення швидкої медичної допомоги з фельдшерськими цілодобовими бригадами, що дає змогу нам надавати в усіх населених пунктах невідкладну медичну допомогу практично на протязі 10-15 хвилин. У Чемерівцях закрили одне туберкульозне відділення райлікарні, оптимізували 69 штатних посад, серед них 5 лікарів-пенсіонерів, і зекономили понад 700 тисяч гривень. Реформу, каже головний лікар, будуть і далі впроваджувати. Незважаючи на проведену роботу, мережа медичних закладів в районі залишається значною. 49 фельдшерсько-акушерських пунктів і фельдшерських пунктів, 10 лікарських і сімейних амбулаторій і 2 дільничі лікарні. Бюджет на охорону здоров'я в 2012 році становить 23 мільйона 800 тисяч. По наших підрахунках, цих коштів вистачить на заробітну плату енергоносії. Всі незахищені статті і навіть частина захищених, медикаменти, харчування, видатки на оплату командировочних залишаються без фінансування. Знаємо, що чекати дотаційних коштів ризиковано, в зв'язку з цим плануємо
оптимізувати 10 ліжок гінекологічних в центральній районній лікарні, оптимізувати 10 ліжок в Черчеській дільничій лікарні з реорганізацією амбулаторії загальної практики, укрупнити фельдшерські пункти в селах, де проживає менше 300 жителів, а їх в районі 21, в тому числі до 200 жителів в 12 селах і 100 жителів в 2 селах. А от у Чорному острові Хмельницького району реформувати, схоже, нічого не збираються. У селищі діє районна лікарня, але на лікарню заклад мало схожий, каже перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко. Там витрачають великі гроші, але не на медицину, бо міцним здоров'ям жителі селища похвалитися не можуть. Зовсім нещодавно у Чорному острові виявили двох людей із запущеним раком. При цьому там ще й роблять складні операції без штатного анестезіолога. Саме більше насиченість медичного персоналу по Чорноострівській лікарні. А ми маємо запущений рак молочної залози, ми маємо туберкульоз, ми маємо інсульти більше, ніж в інших лікарнях. Та як так може бути? Пора б щось робити, запитатися. Чим винні Вовковинці чи інша лікарня, яка там реформувалася, додає, а ми тримаємо медперсонал для того, щоб тільки їм давати заробітну плату? Головний лікар району каже, усьому винні депутати, бо не хочуть рішенням сесії дати згоду на реорганізацію лікарні. Але обіцяє, до кінця цього року 20 ліжок у медичному закладі таки скоротять. Це дасть змогу зекономити півмільйона гривень. На сьогоднішній день вся підготовча робота вже зроблена. Два рази ми подавали подання на сесію районної ради. Ну, в зв'язку з тим, що цікаві у нас в цьому скликанні депутати, питання не виносилось і тому, що воно не було зовсім підготовлене, не були підготовлені люди. Чорноострівська зона – своєрідні такі люди, що чуть що, і там достатньо провокаторів, які пропонують перекривати лінію потягів і тому подібне. Значить, такі дії нічого до чого хорошого не приведуть. І тому це питання відкладувалось. На сьогоднішній день в Чорноостровській лікарні була начальник управління Наталя Володимирівна зі мною, до цього був голова адміністрації, голова ради разом зі мною. Вже контингент підготовлений, повністю є у нас розроблені плани. Всього-навсього буде скорочуватись 21 людина. Третя часть з них – пенсіонери, а остальні будуть працевлаштовані, їм буде запропоновано в інших місцях. Відносно ліжкового фонду, і до кінця 2011 року є ще два місяці, люди вже майже попереджені, які будуть звільнятися, і буде зекономлено на 20 ліжках Чорноострівської лікарні, буде зекономлено 514 тисяч гривень. У найближчих два роки медицина на Хмельниччині повинна стати зовсім іншою, запевняє Вадим Гаврічко. Ті заклади, де немає матеріально-технічної бази, де простоюють ліжка і немає кваліфікованих лікарів, мають бути оптимізовані. Пріоритет для області та для України загалом – це розвиток сімейної медицини. Для цього у районах повинні подумати, де бракує амбулаторій загальної практики сімейної медицини, де житимуть сімейні лікарі і на чому добиратимуться на роботу. Альтернативи сімейної медицини в розвитку надання медичної первинної медичної допомоги немає, як сімейна медицина. І тому в цьому напрямку, шановні, розраховуйте, є чітка уже на сьогоднішній день законодавча база роботи сімейного лікаря, є його база навчання, є база функціонування, роботи і забезпечення матеріально-технічної його праці у селі. Практично це в основному у нас стоїть питання забезпечення кадрами сільської місцевості сімейними лікарями. І вже на сьогоднішній день ми маємо можливість навіть в межах сьогоднішнього законодавства забезпечувати даних лікарів як нормальним житлом, так і забезпечення заробітної плати. Уже на сьогоднішній день ми можемо їм доплачувати від 50 до 80% надбавки за інтенсивність, за напруженість і за ту роботу, яку вони виконують. Але ми ніколи не зможемо це робити, якщо ми будемо мати таку розгалужену сітку як ліжкового фонду, так і будемо говорити штатного розпису, який є, і ви самі побачили, що тільки по тому, скільки зроблено в деяких районах, можна було зробити ту роботу, яка на сьогоднішній день проведена. Візьміть ту ж саму Деражню. Вони зробили один із кращих відділень дитячих в області. А ще керівництво області закликає районних очільників більше говорити з людьми, бо багато хто слово «оптимізація» розуміє як «закриття». Оптимізація – це зміна, яка дозволяє впливати на ефективність процесу, у даному випадку на ефективність і кращу якість надання медичних послуг.
І на завершення ще один акцент. Говорили на колегії про адміністративну реформу. На її необхідності, нагадаємо, наголошує президент України Віктор Янукович. Впроваджувати адмінреформу глава держави розпочав з власного оточення, вдвічі зменшивши кількість міністрів в уряді, аби вони не дублювали функції один одного. Регіонам президент наказав скоротити кількість держслужбовців на 30%. На Хмельниччині на різних стадіях реформування нині перебуває 21 територіальний підрозділ. На сьогодні все. Ми прощаємося. До наступної зустрічі.